Усім доброго дня. Зараз ми ось з Діною. Пішли, будемо Діна розказувати, що у нас за відео буде. Пішли со мною бистренько. Ось дивіться, у мене дві красиві курочки кушають. А ну покажіться, дівчатки, мої красиві такі дівчатки, мої любимі дівчатки. Розкажу вам про цих моїх дівчаток. Бачите, яка у нас погода? Грязючка немножко, дощик іде. І що? У цю погоду курочки починають хрипіти. І я вам розкажу, як дуже швидко я навчилася убирати хрипи в дівчаток. А це тут у мене ще піраміда моя цілительна є. Якщо кому-то буде цікаво, я в одному із відео розкажу за експеримент з пірамідою. Там у мене внутрі кресло стоїть. Так що все розкажемо. Зараз підемо ми до других дівчаток і послухаємо, хриплять вони чи ні. А ось і мої красиві курочки. Це ті курочки, які у нас несуться. Це курочки у мене постарші. І хто не був іще, це вони живуть у мене в от такій красивій столовій. А що, дівчатки повинні жити у красоті? Покажу вам зараз, пройдуть. Да, мої красиві дівчатки, мої такі курви-несушки. Курки-несушки. Ось зробила я їм. Отаке красивий такий пейзаж. Для цього, щоб вони несли мені красиві яєчка. Ну, курочки в нас молодці. Яєчка несуть хорошо. Зараз пройдемо. Йдіть мої ципаки, мої хороші дівчатки. Мої самі-самі хороші такі дівчатки. Зараз я вам ось і з цієї сторони покажу. Оце отака у моїх дівчаток столова. Оці дівчатки несуться, їм красива столова. А оті у мене здоровенні кобилки не несуться, їм нема красивої столової. Занесуться, тоді і вони будуть у красивій столовій. Що хочу розказати вам, сьогодні така погода, дощ, слякоть. Думаю, зніму тут у піднавісі відео про хрипи. Ось дивіться, у мене небагато курочок тут. Є 3 сорта. Одні молодші, одні ще молодші, а одні дуже красиві. Буду знімати далі про них відео, але не несуться. А сьогодні розкажу про хрипи. Оце така погода, дощ, слякоть. І що? Вони починають хрипіти. І знаєте що? Раніше такого не було, ніколи я такого не знала, щоб хрипіли. Я прожила 20 років в Вінниці, 20 років у Криму, 20 років у Кривому Розі. Ніколи не було такого, щоб кури хрипіли. Я навіть не знала. Ну, а це вже років 10. Ми тут держимо курей. Раніше садили квочку свою. Ну, з квочкою дуже багато петушків, невигодно. А вже як почали продавати отакі курочки по 3 місяці, ми почали брати отакі курочки. Саме вигодно, саме хорошо, саме удобно із ними. 2 місяці вони починають нестися. І знаєте, захрипіли курочки. Ну що робити? Бігом у ветлічебницю, а куди ще? Кажу, так і так. У мене хриплять курочки. Що ви посовітуєте? Антибіотики. Ну, кажу, воно поможе, звісно. От подаєте 5 днів, даю я 5 днів. Тих от соєдиняю, 5 днів антибіотики, вони починають дрестати і ще сильніше. І ще починають сильніше дрестати і хрипіть, ніфіга. Приходжу, кажу, ну і що? Я, кажу, пропоїла їх антибіотиками. Вони, ну знаєте що, це треба заказувати болтушку. Ну ми ж не будемо вам для 3 курочок або 4 заказувати болтушку, бо вона дуже дорого, вона там більше 300 гривень. І що робити? Я, як завжди, що? Захожу в інтернет. Що я тільки не пробувала, що я тільки не перелистала. І що ви думаєте? Один мужик з Казахстана, я йому благодарна, 100 років буду благодарна, каже, якщо у вас курочки хриплять, у них інфекція. І їм потрібно вбити цю інфекцію, а потім все буде добре. Думаю, що ж таке? Він каже, даєте 1 день водку. Якщо отакі курочки здорові, беру 5-кубовий шприц утром і вечором. Якщо оті курочки, що я вам показувала, перві маленькі, беру 2-кубовий шприц. Узяла 2-кубовий шприц утром і вечором.
Інфекцію немножко вбила. І далі покупаю левоміцетин. Ділю, якщо отакі здорові курочки, ділю левоміцетин на 2 половинки. В рот, відкриваю в рот, хоп, кинула, навіть нічим не запивати не треба, ні води, нічого не треба. Укинула і все. І так вечором. І що ви думаєте, оце всього-навсього 2 дня, і курочки у мене ось по дереві постукаємо, вони дуже-дуже хорошо починають і нестися, і не хрипіть. А раніше, як я цього не знала, ми дуже багато тіряли курочок. То 1, то 2. Ну це мій спосіб, я вам скажу, для тих, у кого не дуже багато курей. У кого там 200 курей, 150, то я не знаю. Ну і по-любому, навіть якщо у вас 100 курей, вони всі разом не хриплять, а вони зараз ось осінь починають чхати, а то ще так. Починають хрипіти, як петух непонятно співаючи, що по чому. І що робите? То же саме. Як тільки побачила, що вона типа як подавилася, да, курочка. Як будто я в шприц, чоловік сміявся і каже, вони в тебе водки випили більше, ніж я у молодості. Ну а що робити? Курочки зараз дуже нужны, яєчка нужны, і ніякої хімії я не приймаю, не даю. І знаєте, я так благодарна тому мужику з Казахстана, я навіть не знаю, на якому каналі я це знайшла. А ну не дивіться, ну це вже, мабуть, більше года, а то й 2, мабуть. Я приміняю цей спосіб, думаю, поки дощі, поки така слякоть, я з вами поділюся оцим способом. Дівчатки, пробуйте. От, наприклад, маленька курочка, от я день дала водки, 2 дня левоміцетин, все. Ну, це можете на день позже. Ну, воно дешевше обходиться і не треба ніяких отаких усіх препаратів довго. Потім і яйці не їжте, і те не те, і те друге. Так що треба нам вибирати такий спосіб, який був би вигодний нам і нашим курочкам, щоб в нас і яєчки були вкусні, і ніякої хімії не було. А слідуюче відео, дівчатки, буду продовжувати вам серіал про моїх курочок, які здоровенні, дуже красиві, але яйця поки ми не бачимо. І петушка йому купили. І розкажу вам за петушка, який очень редиска. А так, оце все на сьогодні. Всім добра, мира, будьте здорові і всього вам найкращого. І забігайте на мій канал, я буду дуже-дуже рада.